працюю в компанії ЕКО, це юридична компанія, і ми як юристи зі стартапами зазвичай перетинаємося на етапі, коли вони намагаються знайти гроші. Це цікавий, просто хвилюючий момент, коли молоді та амбітні люди побудували щось цікаве, що може працювати. Але для того, щоб воно насправді почало працювати, потрібно знайти інвестора, який профінансує побудову моделі, побудову вже якогось комерційного продукту. Зазвичай ми залучаємося вже на більш пізніх етапах в життєвому циклі стартапа. Я показав останні угоди, які ми робили. Бачите, це вже етапи, коли у стартап заходять, це вже на консорцій стартап, але в нього заходять або вже венчурні фонди, або це можуть бути вже фонди прямих інвестицій. Тобто це вже не ангельські інвестиції, це не друзі, це не знайомі, це вже щось більш серйозне. Про що я сьогодні хочу проговорити? Я хочу коротко розказати про основні моменти та питання, які виникають на етапі, коли стартап починає шукати інвестора, і про що він зазвичай має подумати перш ніж почати розмову з потенційним партнером для фінансування для стартапу. Дуже часто і зазвичай працюємо на інвесторів, на фонди, на венчурні фонди. Дуже часто ми чуємо, що ті стартапи, з якими вони перетинаються, занадто фокусуються на своєму продукті або ідеї. Я навіть останні там кілька тижнів спілкуємося з фондом, який прямо каже, що можливо ми витрачали цей час не на те, щоб створити ідеальний продукт, а на те, щоб вони подумали, як його краще продати. Або побудувати таку систему продажів, яка принаймні дасть інвестору розуміння, яким чином цей продукт буде продаватися. Тому це перший момент, який звертає увагу, коли вже починають давати фінансування. Другий момент це бек-енд, перекладна сторона бізнесу, єдна сторона стартапу. Якщо гроші залишаються від когось іншого, ніж друг, подруга, мама, тато, сторонні особи, то зазвичай він просить подивитись на фінансову модель, на фінансову звітність, передання якомусь вигляді, якщо це буде Excel, на юридичні документи. І ці речі дуже важливо робити, хоча б трошки заздалегідь перед тим, як починати розмову з тим, хто дасть фінансування. Наступний міф, які часто зустрічаються в відносинах з інвесторами, це те, що стартапи, власники стартапів інколи намагаються перемогти саме себе. Зазвичай, насправді, на перших етапах є вже абсолютно відпрацьовані схеми фінансування, умови, на яких фонди надаються фінансування, навіть шаблони документів, по яких це фінансування надіє. Тому ключове для стартапу насправді не ускладнювати для себе життя на перших раундах залучення інвестицій. Що простіше будуть умови, то в принципі для стартапу та його власника краще. Повірте, ускладнити вище скидки буде наступний раунд, кожен раунд буде ще складніше і складніше. І я навмисно зараз не хотів технічно так зумовити умов вилучення фінансування, коли буде дуже складно. Там з'явити консультанта, який пояснити про те, як саме, що, на що саме потрібно дивитися. Але перші раунди просто візьміть гроші на найбільш простих умовах, які вам вдасться отримати. Ну і про помилку так. Інвестор зустрічається більш кваліфікована людина, навіть якщо це просто багата людина, фізична особа, вона
більше бачила в житті, вона зменшує кількістю, що пустяться помилки, ніж робиться грав. А це насправді важливо, тому що в наступних раундах, якщо щось в першому раунді фінансування було зроблено не так, воно обов'язково вилізе і обов'язково спричини питання або проблеми наступних інвесторів. Третій міф, якісь власники стартапів розділяють себе і бізнес. Мені здається, що бізнес окремий, я окремий, я тут фултайм працюю, чи там вчусь, оскільки працюю вже в якійсь компанії, а в бізнесі я там по вихідних трошки дебилю свій стартап. І це може бути правдою певний час, але коли починає залучати справді свою кошту, може не серйозні, але від сторонніх осіб. Вони завжди подивляться на те, де знаходиться центр життєвих інтересів власника цього бізнесу. До стартапу, де інвестор подає гроші. Тому це перший момент від власника, скоріш за все, майже завжди попросять перше. Весь свій час віддавати стартапу. Друге, протягом певного періоду часу після того, як власник вийде з бізнесу або продасть його, не конкурувати з цим бізнесом, коли про конкуренцію. І третій момент, якщо якимось чином власник цього стартапу перестане бути в нього залучений, він зобов'язується не переманювати команду, яка разом з ним розробляла цей продукт. Таким чином у інвестора залишається хоча б якась надія, що він зможе це і бізнес продовжити розвивати вже без участі власника. Другий аспект відповідальності чи там пов'язаності власника з бізнесом це власне гарантії власника за той бізнес, той стартап, який він створює. На перших етапах, на перших раундах фінансування, зазвичай це не виникає, гроші дають, ну, скоріше, під зобов'язання власника продовжувати займатися цим бізнесом, але кожен наступний раунд фінансування буде піднімати питання, які гарантії щодо власне цього бізнесу надає власник. Це можуть бути різні гарантії, про те, що питання інтелектуальної власності в цьому конкретному стартапі. Скажімо так, відображення належним чином, що там є торгова марка, вона правильно зареєстрована, вона не порушує права інтелектуальної власності третіх осіб і так далі. І кожен наступний раунд будуть з'являтися більше і більше таких речей, які власник має прокредитувати інвестор власне щодо цього бізнесу і у випадку, якщо ця гарантія виявиться неправдивою, то понести відповідальність фінансову за свій бізнес. Четвертий міф, напевно, можна сказати, особливо це стосується перших раундів. Часто буває так, що власник стартапу залучається інвестицій цілком покладається на інвестора. Тобто, які йому документи принесли, які йому умови сказали, він підписав і пішов. Інколи це не має дуже результативні результати в наступних раундах. Тому що особливо, якщо інвестор вступає, ну, як kind of person videos, тобто ангели, просто люди, які фізичні особи, багаті люди, які дають гроші там в різні бізнеси, інвестор не буде думати за стартап. Треба думати за це. Інвестор не скаже про той ризик, який він побачив, але цей ризик не на інвесторі, а на стартапі. Він попросить додаткові гарантії, запевнення, додаткові зобов'язання покладе на стартап там, де існує будь-який дискомфорт. І зовсім не вчає, що стартап має приймати ці умови. Ну і баланс прав власника і інвестора, як я сказав, є в принципі вже відпрацьовані механізми роботи по кожному раунду, які права набуває інвестор кожен з раундів інвестування. Те, що відрізняється від цих стандартів, це, скоріш за все, буде спричиняти потім проблеми стартапу.
хоча інколи це буває важко. А ще один міф, він, напевно, стосується вже там, трохи пізніше там залучення інвестицій, це роль консультантів, що складніше можна буде складати документи, що складніше можна буде складати мови на які деякі фінансування, то більше вигідно, що з'являться консультанти. Інвестиційні консультанти, які допоможуть розібратися в тих умовах, які пропонують фонди, юридичні консультанти, які знову ж таки допоможуть розібратися в тих документах, які пропонують підписати інвестор, фонд, венчур. Треба розуміти, що консультанти за вас не вийшли. Треба тримати руку на пульсі, не віддавати повністю контроль консультантам. Вони не знають, що робити все. Вони завжди працюють тільки дуже в нішевих питаннях. Що це юристи, то юристи дивляться там виключно на певне питання, не повністю. Що це інвестиційні консультанти, вони теж дивляться лише там 15 людей, відносини з інвестором і не більше. Ну і безумовно, консультанти не контролюють те, що відбувається всередині стартапу, тому на консультантів потрібно залучати, особливо на більш пізніх раундах, але покладатися на повністю, на жаль, не можна. Це, власне, все, що я хочу розказати про відносини інвестора і стартапу загальними рисами, без неможливо в технічні деталі. А хоче задовольтесь. Самое необычное условие сделки, которое вы видели в практике. Ну, были такие умовы. Найбільш незвичайні умови, зазвичай, приходять від, як я казав, просто багатих людей, які дають гроші. Це не родичі, не за друзі. Вони провірили ідею і дають гроші на його реалізацію, але інколи вони вдаються від дуже великі умови. Наприклад, ну, там був у нас один стартап на воді, та й гроші були, в принципі, невеликі. Але умови були такі, що на вимогу інвестор, який дав гроші в цей стартап, в будь-який момент власник мав передати повністю контроль над компанією, руки цього інвестора, фактично без пояснень гроші. Це вже було виявлено трохи пізніше почалися до цього проєкту і змогли знайти вирішення цій проблемі, але це до питання про покладання інвестора, коли тому буває дуже дивно. Ну що ж, дякуємо, будь ласка, якщо ще є запитання, то будь ласка, правда, є доповідь, є запитання, прошу. Скажіть, существує ли якась модель, ну от простого, отак, там взяти ось здесь стільки, ось здесь, ось такі условия, на такій стадії, ось такі на следующій стадії являються оптимальними? Так, ці умови є. Особливо це правда для перших раундів фінансування. Ну, дивіться, як фінансується взагалі будь-який стартап. Перші гроші він отримує від там, друзів, перші гроші – це його гроші, так? Друге – це гроші знайомих, друзів, родичів. Там, звичайно, мов не висуває. Третій етап – це так звані ангели та англійські. Це вже хтось незнайомий, хто почне висувати якісь умови, коли почне давати гроші. І ось тут важливо покластись на моделі, на яких умовах ці гроші надають. Ці моделі є. Це на етапі, коли заходить англійський інвестор, це зазвичай або конвертовані позики, або сейф, називання мови. Simple Agreement for Future Stock, тобто говорю про те, що інвестор не буде часто компанії на більш пізній модель. Ці інструменти відпрацьовані, там є зрозумілі параметри, вони рідко міняються, тому варто брати їх. Наступний раунд фінансування, те, що
джинного стартапу до Китаю, це вже більш складні умови від венчурних фондів, і там теж більш-менш відпрацьовані механізми щодо задоволення розмиття, спільного подажу. Там, я не хочу задоволюватися, але там є цілий блок питань, але вони теж всі відпрацьовані. Тому важливо ось ці от на кожному етапі життя стартапу намагатись триматися цих відпрацьованих форм, не йти на оці дивні інколи вимоги від людей, які не дуже в темі і можуть просити дивні речі, які не є ринковою практикою. Ну що ж, дякую, друзі. Можливо, ще є запитання, чи ще одне можемо взяти, якщо є. Отож, будемо дякувати вам. Чи є запитання? Знаєте, нормативи дні немає, тому що це дуже залежить від ентузіазму власника і від бажання інвестора дати якісь гроші, від перспективності проєкту. Буває, що це 1-3-5% і все. Буває так, що вже на перших раундах віддають 10-15-20 і вважають це за щастя, що їм гроші перенесено це залежить. Тому дуже залежить від конкретного кейсу. Ну що ж, будемо дякувати вам. Неймовірна презентація.